myself to thinking I could make something of me. Playing every game except the lottery. Serving everybody else and told myself. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звати Тетяна. Я вас запрошую до перегляду нового відео і розпочинаю його з приготування десерту. Десерт насправді дуже простий і всім відомий. Але, як я кажу, я хочу поділитись, як роблю це я. Це звичайний бісквіт, але я готую бісквіт без розпушувача, тільки яйця, борошно і цукор. Ну, і якщо є крохмал, то так, а якщо немає, то без нього просто додаю більше борошна. Рецепт бісквіту я залишу вам в описі під цим відео, бо він насправді ідеальний. В мене є на 4 яйця і є на 6. Зараз той, що ви бачите, це на 4 яйця. Я залишу, напевно, і на 4, і на 6. Бо це те, що не може не вийти. Взагалі, оцей весь десерт, бісквіт з таким кремом, це той десерт, який 100% вийде у всіх. За умови, якщо притримуватись декількох таких, нехай буде правил. Наприклад, правильна температура для бісквіта. Перед цим, звичайно, правильно його збити добре. Напевно, все. Ну і, мабуть, зробити смачний сироп, пропитку. От і все. Крем я готую з вершкового сиру, з вершків і з цукрової пудри. Тут пропорцій практично нема. Тобто як, вони є, якщо я роблю це, наприклад, на свято, на якесь, так, я дотримуюсь там пропорцій. Якщо просто для домашнього чаювання, то ні. Я кидаю всього на око. От цей крем, який ви бачите, він менш такий плотний, бо тут однакова пропорція вершків приблизно і однаково вершкового сиру. Якщо більше вершкового сиру і менше вершків, то, звичайно, він буде тоді такий досить стійкий, і його використовують цей крем не тільки як для пропитки коржів, а також для вирівнювання, наприклад, торту. Конфі я зробила з замороженої лохини і порічки, додала трохи цукру, проварила на вогні 10 хвилин, дала охолонути і збила у блендері. І от саме оцей шар такий з конфі, він дає дуже приємну кислинку. І прямо це немає приторності у тортові. Пропитувала я молочним сиропом. Просто молоко і трошки зовсім цукру, аби не було дуже приторно солодко. Проварила і дала охолонути, і потім пропитую. Як на мене, пропитка не є обов'язковою, але якщо пропитати, то, звичайно, ми коли поїхали буде з чоловіком смачніше. Обирати для Давидика іграшки якісь на день народження, то взагалі просто зайшли і зрозуміли, що ми тут проведемо мінімум 2 години. Величезний магазин, і от один, там, здається, 3-поверховий він, і один поверх, великий, дуже велика територія, там повністю все забито іграшками. Будь-які, на будь-який смак, на будь-який вік, на будь-який гаманець. І дуже довго думали, що ми хочемо, таке саме, чим він зараз цікавиться. І йому зараз цікаво різні лабіринти, різні дороги. Він там не тільки машинки, а і кульки катає. Одним словом, ми йому це все робили самі. А зараз Діма побачив отаку суперову іграшку. І ми зараз тут всі разом біля нього сидимо з цією іграшкою, дуже багато. Чому я... О, Давид, дивись, я знайшла тобі кульку ще одну, а ти шукав, бачиш? А ось вона. На, тримай. Покажи, як це працює. Тут... Ой, мама завалила. Так кладеться кулечка. Взагалі сюди ж вона кладеться, Давид. Ні? Не так, як хотів. Тут можна по-різному збирати. Зараз вони зібрали так і в різні можна в різні, так, куди вони? В різні отвори класти кульку. Клас. Обирає музику, Давидик сам собі. Тут також вмикається оце. Увімкни оце колесо. Увімкни, ми подивимося, як воно працює. Не хочеш?
Може комусь зараз, знаєте, вам потрібно там якусь обрати іграшку. Я думаю, це і підійде і на 4 роки. Я не думаю, там взагалі на коробці було написано 3+. Ой, 4+. Тому, можливо, комусь буде також цікаво. Дуже багато різних тут варіантів, як кульки куди запускати, що робити. Це подарували, це вже склала в контейнер. Це подарували нам такі як пазли, мозаїка. Гості у нас були, також ми дуже любимо з Давідом. Трапеція. Знайшов трапецію. Оце він любить різні отакі у нас, як це лабіринт, не знаю. Отакий в нього є великий. Це таке в нього зараз захоплення. Плюс різні отакі от дороги, де можна запускати машинки, щоб вони з'їжджали. Це в нас вже була іграшка. Зараз така хвилиночка показу Давіда території. Отаку ще такий автомобіль подарували. Це я дуже хотіла. Мені прямо хотілося, щоб в нього була така велика машина. Так, і ще ми подарували отаку, не знаю, як це, такий будиночок. Будиночок тут з вікнами. Тут вікно є. Тут також, тут такі шторки. У нас там Кирил проводить багато часу. Оце все, тут двері, воно все так піднімається, тут підв'язується. І ще тут є такі фіраночки. І всередині вони тут щось собі настелили, намостили і граються. Тут також є вікно, але у нас там стіна. Класний теж будиночок, великий, 1,35 м. 1,35 м висота і 105, здається, чи 110 його довжина, ширина. Я йому трошки переорганізувала тут його ігрову територію, ігрову зону, через те, що поставили тепер там будиночок, де стояв у нього комод з іграшками. Довелось комод поки що поставити отак біля проходу. Допомогти тобі? Не плач, зараз я тобі допоможу. Сьогодні мені захотілося залишити отакі бочки. Голі такі, знаєте, якщо можна так сказати. Наверх тільки крем змастила кремом і зробила потім в кондитерський мішок, поклала цей же крем і зробила такі квіточки. Він не дуже, якби такий стійкий крем, але для домашнього чаювання піде. А потім перед подачею вже зверху посиплю какао, тому що в мене немає ніяких ягід. І сьогодні неділя, і купити я їх не можу, тому просто посиплю какао. Можливо, взагалі нічим не буду сипати, можливо, так і залишиться. У мене на кухні вже прямо справжня осінь. Я собі на днях купила 2 верески, один поставила на балконі, а один тут. Я його не пересаджувала, просто так в горщику, в цьому, якому він є, і поставила в таке гарне кашпо і прямо насолоджуюсь. Це вперше у мене верески, ніколи раніше не було. Я навіть, якщо чесно, ніколи не знала, що це з роду хвойних. Взагалі не знала. А от тепер, бачите, познайомилась з ними. Раніше тільки спостерігала, як у когось стоять, а самі, все думала, не хочу. А зараз так поставила і прямо милуюсь, не можу намилуватись, не можу натішитись. Ти задув свічку? Не всю ще, бачиш, трошки залишилось. Мама тільки собі запала, зробить атмосферу, Давід задуває. Все, задув, немає.
це я роблю підливу таку на тефтелі, на кульки. Немає томатної пасти у мене, ні томату, ні томатної пасти. Але головне, що є помідори. Я додала вже трошки паприки, в мене зовсім там пів чайної ложечки було, сухого чесничку. І додаю сіль і, мабуть, трошки цукру. Ой, який аромат від сухого чесничку. Супер. Це в мене поламався мій блендер, працює тільки ніжка, а самі ножі готово так. А самі ножі не працюють. Я собі купила оце такий в екшені за 9 євро. Так, готово. Дуже добре він справляється з такими, ну там, щоб соус якийсь зробити або джем перекрутити, то дуже добре. Він буквально за півхвилини, мабуть, бачите, як повністю. Я тепер викладаю свої м'ясні кульки у скляну форму і хочу їх в духовці, щоб воно з томатиком тепер разом в духовці дотушкувалось. І швидко, і думаю, що буде смачно. Вже рис доварюється в мене і вечеря майже готова. Все, 180 градусів, хвилин, я думаю, 15 і можна буде діставати. В рис додала вершкового масла, додала солі і вимикаю, коли ще там є рідина. Це вже і так щось я довше готувала. Багато було рідини, я думаю, нехай собі вона википить. І тепер поставлю його в тепле місце. Ну, у пледик якийсь замотаю, він там достоє. Все, от і готова моя швидка вечеря. Мітболи дістала. 20 хвилин вони постояли, зверху присипала сушеним кропом і все. І така швидка досить вечеря, але це смачно. Такий соус класний вийшов, густенький. Обожнюю такі ранки. Сьогодні 24 серпня. Вітаю, до речі, всіх українців з Днем Незалежності України. Я бігала в магазин і не можу вам це не зняти. Так, прекрасний ранок. Просто 12 градусів тепла всього. Але це щось після спеки. Це щось дуже неочікуване і дуже приємне. Гляньте, вже так по-осінньому досить листя лежить. У нас зараз немає хаусмайстра, робітника, який за цим доглядає. Дуже рідко приїжджає якась фірма, люди, що прибирають. Але мені так подобається, що листя лежить, мені навіть не хочеться, щоб його прибирали. Глянь, так гарно. Квіти дуже були погоріли під час спеки, які в нас біля під'їзду. Та загалом всі. А зараз вже почали відновлюватись. Але вон ще видно, що вони такі, як і в мене на балконі. Вони просто згоріли, не витримали. Такий в мене гарний сніданочок, нічого такого, просто яйце, помідорки і хліб підсмажений в аерогрилі, намазала плавленим сиром, кава, але в такій милій чашечці, гляньте. Це ми були у Франції, коли в Страсбургі, то купили її як на згадку про місто, де ми були. Про місто, про країну. Класна така.
Дуже рідко з неї п'ю, бо мені шкода, що я її можу розбити, але зараз захотілося зробити. І вчорашній тортик. Дуже добрий торт. Бачите, я думала спочатку какао зверху посипати, а потім вирішила, нащо мені те какао, якщо в мене такий прекрасний смачнючий конфі є, і я просто ним зверху в деяких місцях покапала трошки ложечкою, і це прямо дуже смачно. Сьогодні, мабуть, я ще не їла, але думаю, що сьогодні це ще смачніше. Він взагалі супер класно пропитався. А це той вереск, який я вам казала, що другий поставила на балконі. Цей трошки темніший, той світліший, а цей темніший. Прямо вони мені дуже полюбились. Я би ще, мабуть, собі поставила, але не знаю, це так то хочеться. Хочеться, але вже осінь, вже не прямо так, ну майже осінь, вже не прямо так і дуже й хочеться. На балкон вже набагато рідше я виходжу все ж таки. Ну, подивлюсь. Всім смачного. Якщо ви зараз їсте, то бажаю вам смачного. Помідор. Так, їж. Смачний. Дівчата, хвастаюсь вам, я підстриглась, дивіться, яка довжина, хоча моя вже була така аж майже до поясниці, вже дуже довге волосся, але мені набридло, знаєте, коли я не можу скрутити волосся у гарну гулю, все, це значить потрібно стригтись. Я почала шукати перукарню в місті, і щось мені все було не так і все було не те. То ціна дуже задорого, ну там 50-60 євро, ну, більше 50-60, десь близько 60 євро. Мені дуже шкода на те, щоб підрізати кінчики. То, знаєте, там щось буває, так зайшла в перукарню, просто дивлюсь в салон, дивлюся, там якісь такі люди не викликають довіри. І Діма мені каже, давай я тебе підстрижу сам. Ми купили такі класні ножиці, ну, навіть не для перукарів, а канцелярські, вони такі з великим довгим лезом. І купили філіровочні для філіровки, бо в мене дуже густе волосся, його потрібно філірувати. І все, він мені прибрав довжину, я трошки там руководила цим процесом, забрав довжину, потім профілірував. Ну, це класно. Дивіться, яка довжина. Супер. Так що я задоволена. Тепер, каже Діма, буду тебе стригти я. Я й не проти, якщо буде так, то я не проти. Взагалі, я хотіла каре, як це правильно, каре на подовження, так? Ззаду коротше, а наперед довше. Я раніше так ходила, але раніше в мене взагалі було дуже короткий такий затилок, і отак довго я так проходила. Мені дуже подобалось, але я тут навіть чогось побоялась. Каже чоловік, ти їм нормально в салоні там не зможеш розповісти, що ти хочеш, і будеш потім незадоволена. Тому останнє відео набрало там менше 400 переглядів, але стільки повідомлень в приватні, от на почту, мені ще ніколи не писали. У мене там десь близько 15 повідомлень, всі люди щось рекомендують, щось діляться якимись своїми історіями. І це прямо, дівчата, це так приємно, що я не можу вам передати просто словами. Я щиро вдячна за всі ваші історії, за всі ваші взагалі слова підтримки, тому що це дуже-дуже мотивує і просто дуже вдячна. Дуже приємно, що люди відгукуються на чужу проблему, на чужу якусь біду. Тому всім дуже вдячна.